Перший із 5 ЦНАПів у форматі «Прозорий офіс», який заплановано створити у нашій області, відкрили у Великогаївській громаді. Їх створення відбувається відповідно до програми Міністерства соціальної політики України. На те, щоб відкриття об'єкту стало можливим, спрямували майже 2 мільйони гривень. 130 послуг адміністративних, котрі будуть додаватися саме у цій громаді, вони дадуть можливість людям відчути зміни і стратегію децентралізації. Ключова складова стратегії децентралізації, яка ініційована президентом України, прем'єр-міністром України, полягає в тому, щоб зробити максимально доступними послуги, які дає держава сьогодні для людей. Я дуже надію, що в цьому приміщенні будуть оформлятися документи від народження дитини і до останніх днів його життя. Надзвичайно важливо, що тут будуть надаватися послуги і адміністративного, і соціального характеру. Центр надання адміністративних послуг знаходиться на першому поверсі адмінбудинку Великогаївської сільської ради у Великих Гаях. Послуги надаватимуться, зокрема, у сфері реєстрації земельних відносин. Тут видаватимуть дозвільні документи, довідки, субсидії. Раніше їх надавали у районних центрах, куди людям не завжди було зручно добиратись.